Ви дивитесь студію на репортері. Мене звати Василь Базавлук. Сьогодення ставить нам нові виклики, і IT – це вже не майбутнє, це сьогодення. Сьогодні будемо говорити про пілотний проєкт Міністерства освіти і науки України, а також Міністерства цифрової трансформації України щодо запровадження курсу з IT-підприємництва для студентів усіх спеціальностей. Я радий вітати в студії декана факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія Олега Дикого. Вітаю вас, пане Олеже. Добрий вечір. А також я радий вітати в гостях студії завідувача кафедри кібербезпеки Одеської юракадемії Станіслава Горбаченка. Вітаю вас. Добрий вечір. Пане Олеже, як я вже анонсував, МОН та Мінцифри планують навчити 60 тисяч студентів основам IT-бізнесу протягом наступних 5 років. Для цього в українських вишах запровадять спеціальну програму для студентів будь-яких спеціальностей. Чи доєдналась Одеська юридична академія до цього державного курсу та чого нам очікувати? Так, ви знаєте, ми були одним із перших взагалі, хто проявив ініціативу і доєднався до цієї програми. Загалом ми виступили, чому ми це зробили? Через те, що в межах підготовки фахівців на той час в нас була технічна це основа спеціальності, але ми зрозуміли, що є затребуваність по напряму бізнесу, через те, що для технарів, так скажемо, інженерів, дуже важливо, потрібно розуміти, як можна комерціалізувати, як можна їхні розробки перетворити в кошти. Для цього, в принципі, і створюється весь цей ринок. Тому ми долучилися, перше, це до програми і зробили вибірковими дисциплінами, дали можливість студентам проходити досить серйозне навчання. І подальшому ми зрозуміли, що це настільки цікаво і затребувано з сторони абітурієнтів напрям, що ми навіть відкрили окрему освітню програму, яка так і називається. Це IT-менеджмент та маркетинг, який зараз є вже на факультеті, вже є перша група, перший курс. І з наступного року ми продовжуємо нарощуватись в контингенті здобувачів. Пане Станіславе, на вашу думку, чим цей курс буде корисним для здобувачів вищої освіти? Та чи є сьогодні запити та певні побажання від студентів, які ви вже, можливо, чули щодо цього курсу? Ну, по-перше, він буде корисний здобувачам тим, що вони зможуть зрозуміти, що кожен програміст, він насамперед створює продукт. У цього продукту є користувачі. Цей продукт хтось покупає, тому він повинен відноситись до нього саме як до продукту. І, до речі, коли ми перший раз презентували восени 2020 року цей проект і цю дисципліну «Інноваційне підприємництво та управління стартапом», перше запитання від студентів тоді було таке: а якщо я хочу бути просто програмістом, просто найманим працівником, навіщо мені тоді це підприємництво? І відповідь була така, що навіть найманий працівник в межах цієї дисципліни, він вчиться працювати у команді, він вчиться розуміти, для кого його продукт, хто їм буде користуватися, які потреби він буде вирішувати, яким запитам він повинен відповідати. І з цього боку це корисно не тільки тим, хто бажає стати саме підприємцем, але й тим, хто буде працювати у командах, працювати у проєктах, працювати у великих компаніях, проте буде створювати продукт для людей. Більш того, цей проєкт не тільки про студентів, цей проєкт ще й про викладачів. Тобто у межах цього проєкту ми можемо створити такий український Стенфорд, де роль викладача буде не тільки в тому, щоб пояснити студентам ті чи інші якісь параметри, аспекти, методики, а й разом зі студентами приймати участь у проєктах, бути ментором. І є навіть приклади в Україні, навіть в Одесі, коли викладачі виступають у тому числі як інвестори. То саме в Одеській юридичній академії буде виступати менторами цього проєкту? Чи є вже якісь прізвища? Так, вже є сертифіковані ментори, які прийшли курс від громадської платформи ЄП, яка була модератором та одним з тих, хто започатковував цей проєкт. Це В'ячеслав Котлубай, це доцент кафедри національної економіки. І я теж пройшов курс і теж з першого дня на нашому факультеті викладаю саме цю дисципліну. Більш того, ми за ці півтора роки ми змогли навіть дещо, ну, не покращити, но продовжити цю дисципліну, враховуючи те, що в нас є зв'язок з компанією Keepsolid, з якою ми співпрацюємо.
Ми вирішили, щоб ця програма не закінчувалась презентацією проєкту, а надали можливість студентам, які на виході мають якийсь продукт, з яким бажають в подальшому теж працювати, вони можуть на практиці, тобто коли в них виробнича практика, вони цей проєкт уже в співробітництві з т'юторами, з практиками, з компанією Кіпсоліт, вони його дороблюють, вони його трансформують, і потім вони можуть вже його виставляти на App Store, на Play Market і заробляти кошти вже, будучи ще студентом. Я би навіть хотів додати, що от, ми говоримо не тільки про теорію, тобто, знаєте, як це має виглядати, ми говоримо про те, що це вже працює, це вже можна побачити результат. Фактично, от, з цієї ініціативи, яка у нас була, і спільно з компанією Кіпсоліт, яку ми фактично продовжили, вона органічно влилася в межах роботи факультету. І вже от зараз зимою у нас був перший захист так званого нашого сертифікаційного курсу, який безпосередньо пов'язаний з цією дисципліною. І в нас студенти розробили свій проєкт, тобто вони зробили свою команду, яка складалася з 7 людей. Вони розробили застосунок для смартфона, який дозволяє різним людям, наприклад, там, музикантам, створювати певні там рок-бенди і все інше. Тобто, насправді, вони провели дуже великий масив роботи через те, що потрібно було зрозуміти, чи востребований, на який ринок це йде. Ну, тобто, чи можна це комерціалізувати. І дійсно, при захисті зараз компанія дуже серйозно зацікавилася і зараз починає в подальшому працювати з цими хлопцями і дівчатами. І я думаю, що через півроку-рік вже буде демо-версія, можливо, з якою можна буде попрацювати і реально подивитися, як вона в житті. Наскільки мені відомо, держава пропонує ці курси саме з студентам других-третіх курсів, які навчаються як на технічних, так і на нетехнічних спеціальностях. На вашу думку, яку мету ставить перед собою держава, впроваджуючи такий досвід, та взагалі з чого буде складатися цей курс повністю? Ну, наразі цей курс було розпочато, коли був перший рік пілотний, то, мабуть, десь 80% це були саме економічні спеціальності, тому що технічні залучилися дещо пізніше, коли зрозуміли, що це теж їм потрібно. Тобто, мені здається, що на першому етапі була головна мета створити те саме інноваційне стартап-середовище, змінити трошки якось, от, прибрати ці ментальні якісь прегради для того, щоб студенти не побоювалися ставати підприємцями, створювати власні проекти, шукати інвесторів. Але зараз вже є певний запит з боку навіть інших вишів, якраз на спеціалістів Одеської юридичної академії, на спеціалістів технічних. Тобто є дуже багато ідей. Ну, давайте так, десь 70% ідей студентів другого-третього курсу, вони пов'язані з інтернетом, мобільні застосунки, онлайн-сервіси, сайти тощо. Скрізь є ідеї, скрізь є якась концепція, але скрізь не вистачає людини, яка б могла це зробити. Тому навіть якби є такий варіант, що вони пропонують створити певну ярмарку ідей, де будуть студенти розповідати і шукати собі в команду якраз тих технічних студентів технічних спеціальностей, які могли б допомогти в практичній реалізації цих ідей. Тому тут дуже-дуже є багато напрямів, за якими цей проєкт може розвиватися і надалі. Но головна мета – це створення того самого інноваційного середовища, так званої екосистеми, яка буде поєднувати університети, студентів, випускників обов'язково і стейкхолдерів. Виклики сьогодення – це діджиталізація, потужний інтернет-простір. Розкажіть, який попит серед абітурієнтів вступати саме на факультет кібербезпеки та інформаційних технологій Одеської юракадемії? Чим, на вашу думку, приваблює це IT-середовище абітурієнтів? Ну, ви знаєте, я би почав, напевно, з такої відповіді, що фактично 3 роки назад, в межах, коли створювалася з ініціативи президента нашого університету Сергія Васильовича Ківалова факультет, багато хто скептично був налаштований по самому факультету і по цьому напряму, через те, що всі думали про те, що там університет він більше гуманітарний і технічні напрями не для нього. Фактично за 3 роки, як показала динаміка набору студентів і збільшення факультету, ми вже переходимо від такого розуміння університету гуманітарного до класичного університету, через те, що фактично за
навіть, напевно, менше, ніж за 3 роки, ми фактично там, за 2 з копійками ми збільшили контингент здобувачів вищої освіти в 10 раз. Зараз на факультеті навчається 315 студентів. В цьому році ми набрали найбільшу кількість, одну з найбільших кількостей абітурієнтів взагалі в університеті. Цей попит є, який декларований самим ринком праці. Через те, що навіть кількість вакансій, які зараз з'являються в IT-індустрії, вона збільшується просто кількісно фактично. Наприклад, якщо в минулому році кількість вакансій, яка за рік з'являлася, це було в районі там, 200 тисяч, то в цьому році це вже 250 тисяч. Тобто це, а до цього динаміка там була приросту там, плюс там, 15 тисяч, плюс 10, фактично за один рік. Звичайно, можна сказати, можливо, так це буде грубо, але ринок голодний фактично. Тобто потрібні нові працівники. Але тут потрібно звертати увагу, що потрібно працівники не просто, які мають диплом. Це потрібно фахівці своєї справи, які розбираються, які вже після закінчення університету можуть йти реально працювати. Таких, на жаль, не так-то й багато в Україні загалом. І дуже мало університетів готують готового працівника, якого потім не треба там, перевчити, перекваліфікувати, можливо. Ми займаємося тим, що готуємо вже дійсно готових здобувачів вищої освіти, які в цілому навіть в межах от факультету і на свого навчання створюють команди, і вони вже абсолютно адекватно розуміють, чим вони будуть займатися в компанії, яка їх вартість на ринку праці. Вони не продешевлять. Цим ми займаємося фактично на періоді всього навчання здобувача вищої освіти. Культура якості, яка в нас є принципом основним, вона забезпечується, починаючи від адміністрації університету, закінчуючи доцентом або асистентом кафедри, який заходить в аудиторію і дає дійсно передові знання для студента. На вашу думку, коефіцієнт корисної дії. От Мінцифри приводить таку статистику, що підприємці, які працюють саме в IT-сфері, в них коефіцієнт корисної дії на 80% більше, ніж у просто звичайних підприємців. Це виклики сьогодення, чи все ж таки це вже реальність? Ну, мабуть, це вже реальність, тому що ті, хто працюють в IT-сфері, вони, по-перше, вони працюють з зовнішнім середовищем, яке постійно змінюється. Вони працюють з потребами, які постійно змінюються. Вони працюють з запитами, коли людина хоче, щоб її зрозуміли краще, ніж вона сама себе розуміє. Вони повинні бути на декілька кроків попереду. Вони повинні самі створювати потреби. Вони самі повинні самі створювати ринки. Тому дійсно сучасний IT-працівник – це вже не просто програміст, який вдома пише код і ні з ким не розмовляє, ні з ким не спілкується, така річ у собі. Ні, це вже люди, які одночасно сучасний програміст, він є і менеджером, він є і маркетологом, він має знати як конфліктологію, так і мови програмування, як англійську мову, так і мови програмування. Тобто в нього дуже багато вимагає сучасний ринок, але з іншого боку він йому дуже багато і дає. Тому дійсно це люди, люди майбутнього. Може вже і сьогодення. Майбутнього сьогодення. Пане Олеже, як сьогодні IT-сфера впливає на економіку країни в цілому, порівнюючи з показником десятилітньої давності, чи взагалі от, і як це сьогодні відбувається? Безумовно, IT-середовище, яке зараз є в Україні, і те, як воно саме розвивається, через те, що держава, можна сказати, що вона була не настільки дотична до цього. Тобто, наприклад, тільки зараз почали з'являтися якісь нормативне регулювання діяльності. Раніше всі реєструвалися, в принципі, як і зараз, там, ФОПами, і далі можна працювати без проблем. Зараз IT-індустрія в Україні, і я надіюсь, так воно буде продовжуватись, вона буде являтися пріоритетною. Через те, що наші фахівці, які от є в Україні, яких працюють, вони досить затребовані. Разом з тим, економіка, звичайно, вона буде там, змінюватися, розвиватися. Зараз ті проекти, які навіть держава засовує, там, і якщо ми говоримо про там, дія бізнесу або от інші от такі напрями, які ми сьогодні говоримо про створення освітніх середовищ,
Це створюється для того, щоб IT-індустрію максимально підкріпити, щоб популяризувати її. Навіть якщо ми подивимося про вступну кампанію, наприклад, є спеціальності, в межах яких вводиться додаткове регулювання. Тобто фактично їх штучно починають давити для того, щоб зменшити кількість абітурієнтів. Як правило, там це гуманітарні напрями, ну, та ж сама журналістика, яка створює додаткові перепони. IT-напрям технічний, він навпаки на підйомі. Для того, щоб, наприклад, зараз вступити, там, ми говоримо про право або інше, встановлюються прохідні бали ЗНО, наприклад, там 140, там 150 балів. В технічний напрям інформаційної технології взагалі такого немає. Тобто ти здав 3 сертифікати ЗНО, будь ласка, можеш приходити в університет, якщо університет не ставить якісь додаткових перепон, ми, наприклад, не ставимо, і тебе вже будуть навчати, наприклад, там на контракті або на бюджеті. Ну, тобто, і це дійсно позитивно, і так воно повинно бути. Дякую вам за сьогоднішню бесіду. Бажаємо успіхів та вітаємо з прийдешніми святами вас. Нагадую, що ми спілкувалися з деканом факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія Олегом Диким. Дякую вам. Дякую. А також завідувачем кафедри кібербезпеки Одеської академії Станіславом Горбаченком. Дякую вам. Дякую. В студії працював Василь Базавлук. Будьте здорові та залишайтесь репортером.